Готується Железняков-Дідковський. Yeah.
Увага! Готується Железняков Сераштан. Увага, представники, є ще комплект для малих дітей. Будь ласка, беріть. Готуйте, будь ласка, спортсменів. Готуйте спортсменів за шалогі, будь ласка. Цьому поєднанку перемогу отримає спортсмен в червоному куті. Готується Железняков-Дідковський, той Железняков-Црештан, за ними.
Близняков, Сирештан. За ними Дідковський, Смага. За ними Харченко,